Головне. Несприятливий день, нові думки або дії, спрямовані на підвищення добробуту, не принесуть вагомих результатів. Зірки застерігають від активних фізичних навантажень і колективних заходів, можливі труднощі в сімейних відносинах або розбіжності з партнерами. Тельці. Ймовірно, сьогодні всі справи так чи інакше будуть пов'язані з фінансами. Доведеться віддавати і знову робити борги, займатися пошуками нових заробітків або допомагати близьким родичам. Можливі проблеми з оточуючими. Все благополучно вирішиться, якщо ви будете діяти обдумано та обережно. Близнюки. Зростають творчі здібності, інтуїція, життєвий потенціал, поліпшуються подружні стосунки. Можливі проблеми з далеким оточенням, сусідами, далекими родичами. Вам необхідно усамітнення і тимчасове відсторонення від навколишнього світу. Раки. Сьогодні невирішені проблеми будуть постійно нагадувати про себе і спонукати до рішучих дій. Правда, ці дії не надто схвалять ваші близькі, у відносинах з якими, можливо, назріває конфліктна ситуація. У другу половину дня постарайтеся відволіктися, зайнявшись улюбленою справою. Леви. Сприятливий день для спільних заходів або колективного відпочинку. У першій половині дня ви відчуєте душевну рівновагу, відносини з партнером гармонійні. Діви. Ймовірно, сьогодні всі справи так чи інакше будуть пов'язані з домашніми клопотами або проблемами особистого характеру. Все благополучно вирішиться, якщо ви будете діяти без поспіху, обмірковано, зважуючи наслідки своїх вчинків. Можливі невеликі проблеми зі здоров'ям. Терези. День покаяння, морального очищення, отримання інформації. Він несприятливий для ризикованих підприємств, для будь-якої діяльності, пов'язаної з махінаціями. Несприятливий день і для комерційної діяльності та укладання фінансових угод. Вечір присвятіть сім'ї. Скорпіони. День сприятливий для активної діяльності, освоєння нової професії. Можливо, ви заручитесь схваленням своїх планів і підтримкою з боку впливових осіб. Звернення за будь-якою фінансовою підтримкою можуть бути задоволені. Цей день особливо сприятливий для тих, хто займається творчістю. Стрільці. Можливі проблеми з далеким оточенням, сусідами, родичами. Все благополучно вирішиться, увечері вам необхідна самота і тимчасове відсторонення від навколишнього світу. Козероги. Сприятливий день для спілкування, нових знайомств, подорожей або прийому гостей. Ймовірно, несподівана звістка змусить вас переглянути плани на вихідні або на наступний тиждень. Водолії. Несприятливий день для комерційної діяльності та укладання фінансових угод. Прорахуйте свої можливі витрати і реальні доходи. Це допоможе вам ефективно вирішити всі господарські справи. Риби. Не виключено, що сьогодні вам пощастить вирішити особисті проблеми. Але тільки одиницям з риб вдасться здійснити ті мрії, які не покидали їх протягом всього життя. Постарайтеся не піддаватися ейфорії, володіти собою і не приймати поспішних, необдуманих рішень. Це був астрологічний прогноз на 19 серпня.